29 серпня пройшов перший етап щорічної спартакіади серед патрульних поліцейських Закарпатської області. За першій змагалося 6 команд управління. Серед них – інспектори поліції, групи тактико-оперативного реагування та працівники апарату. Перше – це 50 метрів вільним стилем хлопці. Другий етап було 100 метрів вільним стилем хлопці. Третій етап – це дівчата 50 метрів вільним стилем. І останній – це естафета. Змішана, два хлопці, останній етап – дівчина. Основна мета проведення змагань – це вдосконалення спортивних навичок патрульних, пропаганда фізичної культури та популяризація здорового способу життя. Ми вибирали максимально ті види, які, види спорту, які наближені до виконання службових обов'язків. Тобто це буде і біг. Часто густо приходиться десь когось затримувати, доганяти, біжати. Усі учасники змагань в один голос кажуть, головне не перемога, а участь і, звісно ж таки, командний дух. Я вже беру вдруге участь у подібних змаганнях. В минулих змаганнях я здобула друге місце. Цього разу вдалося показати набагато кращий результат, а саме здобути друге місце серед жінок. В команді офіс здобув перше місце. У здоровому тілі здоровий дух. Сподобалось дуже. Правоохоронці стверджують, у змаганнях брали участь із задоволенням. Наступний етап спартакіади – це стрільба з пневматичної зброї, змагання із атлетики та перетягування канату. Всі показали командний дух, була і естафета, і кожен боровся вже за свій результат і окремо також. Плели дівчата 50 метрів, хлопці 50 метрів, а також хлопці ще і 100 метрів. Показала результат – третє місце. У першому етапі спартакіади перемогу здобули працівники апарату управління, друге місце – патрульні роти тактико-оперативного реагування, а третє місце – посіла перша рота управління. Результатами усі залишилися задоволені. Кажуть, з нетерпінням очікують наступних етапів змагань.